березня, 14 березня пішли пішки відсіль, а 19 вересня приїхали сюди. Йшли на 3 дні, я навіть казала, тут мужчина оставався, зайдеш вечором, корову покладеш, ходив дзвонить, уже ж зв'язі не було тоді. Хоча ми договорилися, що якщо ми не вернемось через 3 дні, її заберуть корову, там тут оставалися люди. Ми собак поодв'язували, думали, вони з нами підуть, а вони не пішли, залишились вдома. В кінці марта чи в початку апреля нам сказали, от хати залишились одні руїни. Знаєте, як людська молва, отут таке, ну все вже, я вже думаю, ну от що мені робити? Думаю, я кажу, Сашка, я землянку викопаю, ну я додому поїду. Я то кожне утро, я виходила тут, на ту дорогу виходила, щоб дивитися, тут таке все димово. Максик, це ми, давай. Виходи. Ку-ку. Оце, отут сплю я, оце тут, а там чоловік, он спить, оце. А тут оце ж поставили плиту і духовку, і я ще й такий хліб пекла, і піцу. Я люблю, коли хлібом пахне у хаті. Ну, а як думаєте, коли зможете повернутися вже? В хату? Навіть не знаю, нам хоч би стінку зробити. Бо це ж стінку, а там же ж воно штукатурити треба, і отоплення ж треба робити. Це цими ящиками заложили стіну. На городі отож ця вирва така, яма. Оце за тією ямою там було повно їх ящиків. І ми деціліші брали і закладали. А так і що побиті, ми ними топили плиту. І ми топили, вважай, цілу зиму ними цими ящиками. Воно так гарно горить, ну тільки швидко. Хоч не хоч, треба їхати ізюм, і з ізюма є зуби. А тепер оце тут готове, вон картошку тушила, зараз поїмо. Ой, бач, як вона кипить гарно, ой, картошечка. Так більше нічого, я якби знала, може б щось приготувала. А так оце картошку тільки, і все, стушила. Бо ми з утра тягали дрова, поки мороз. Волонтери допомагають з дровами. Ну, не вистачає, ми все одно в посадку ходимо, де повалені дерева. Лежать сухостой там і такі після бомбіжок там багато дерев валяється. Сапери там пройшли, показали, де, а там далі ми вже самі трошки пройшлися. Це, ну, собака з нами ходила, так що ми не туди не боїмось ходити. Були раді, що додому. І вже все, не хотілося нікуди. В першу чергу ми зробили колодязь, тому що він там трошки завалений був. Приїхали волонтери, вибрали 2 хати в селі. Спасибо їм, вони накрили шифером, вікна, де були, вставили. Ну, це єдине, що у них не було камінчика, щоб заложити цю стіну. Ну, надіємося, десь в цьому році допоможуть. У нас 9 сіл входить в Старостицький округ. І до початку війни у нас було біля 1000 чоловік. На сьогоднішній день залишилося 182 – це ті люди, які повернулися. 3 села, 4 такі, де більш-менше ще жевре якесь життя. Всі інші села зруйновані. Десь на 90%. Школу розбили, клуб розбили, сільську раду розбили, магазини розбили, почту розбили. Взагалі ніякої інфраструктури не залишилось. Раз в тиждень завозять сюди
по 2 буханки хліба на кожного мешканця. Продукти, гуманітарна допомога раз в місяць, а волонтери ну, раз в неділю, два рази в неділю вони самі напряму їдуть в села. Маленькі сигналять, люди знають, що приїхали волонтери, виходять. У кожному селі у нас є генератор, щоб для живлення якоїсь техніки чи телефону, але тут навіть немає покриття. Телефонного зв'язку взагалі тут немає. У нас циганське радіо, як кажуть. Люди виходять на бугор. Один щось почув, або ми дозвонились, і він передає на все село. Я жеврю хоча б в цьому році вернулася сюди світла. 10 вересня ми звільнили наші села, але ще не во всіх селах є світло. Ми оформляємо, є відновлення і оформляємо зруйновані. До лінії фронту, скажімо так, ну, максимум 50 кілометрів відстань. А є міста, ми тут взагалі, якщо напряму, і 30, і 40. Тому воно теж держава ще, як кажуть, не вкладає в розвиток якоїсь ілі плани не складає. Тут батьки мої по городу, це взагалі строяв батько хату, це навіть не я її строяв. Я поїду, та й чого я повинна їхати кудись? Чого? Мені вже пізно щось починати заново все.